Справжній дипломатичний скандал мало не розгорівся між Ізраїлем та Сполученими Штатами, а все через одного необачного єрусалимського міністра. Моше Яалон погано відгукнувся про політику США щодо Ізраїлю і Палестини. Ще й назвав держсекретаря Джона Керрі надокучливим. Такі слова дійшли до вух американців і образили їх. Як Єрусалим ледь не втратив союзника і виплутався з такої халепи, розкаже наша колега Анастасія Сорока. Насте, добрий вечір. Отже, розкажи, як вдалося уникнути скандалу? Привіт, Наталко, привіт, Андрію. Міністр розводив руками і знизував плечима перед прицілами телекамер та спалахами фотоапаратів. Йому довелося зібрати цілу прес-конференцію, аби перед всім світом забрати свої слова назад. Тепер він каже, що США і Ізраїль – це великі партнери, і він цінує все, що робить Вашингтон. А те, що назвав тамтешнього держсекретаря одержимим місіонерськими ідеями, то тим нікого не хотів образити. Навіть якщо між нами є розбіжності і незгоди в різних дискусіях, а вони є, це не має впливати ані на інтереси, ані на спільні цілі Ізраїлю та Сполучених Штатів. Напередодні міністр співав іншої пісні. Несхвальні слова Ялона пістравіли зі шпальт місцевих медіа. Держсекретар Керрі в устах урядовця виявився наївним і надокучливим. А запропонований ним план мирного врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Палестиною не вартим і паперу, на якому написаний. Наприкінці міністр додав, хай би вже Керрі отримав свою Нобелівську премію і лишив Ізраїль в спокої. Це розлютило Сполучені Штати. Якщо ці коментарі насправді були, то ми схильні вважати слова міністра оборони образливими і недоречними, особливо після всього того, що Сполучені Штати зробили і роблять для безпекових потреб Ізраїля. Довелося брати свої слова назад, приборкувати бурю. Взявся навіть прем'єр-міністр країни Бенямін Нетаньяху. З трибуни Кнесету запевняв, які вони з американцями тісні партнери і як не варто ображатися на якісь там образи. Навіть коли між нами і США є розбіжності, то вони завжди стосуються якоїсь конкретної справи і не є особистими. Ми співпрацюємо із американським президентом, віце-президентом і держсекретарем. Ми намагаємося встановити мир, безпеку і стабільність в регіоні. Джон Керрі до врегулювання конфлікту на Близькому Сході докладає великих зусиль. За час на посаді вже десяток разів він був і в Ізраїлі, і в Палестині. Саме за його посередництво країни почали перемовини після трирічної мовчанки. Його дії, щоправда, доволі контроверсійні для обох сторін. Він передбачає, скажімо, аби ізраїльські війська полишили річку Йордан. Саме вона розділяє ці території. І щоб цю річку, власне, охороняли палестинські війська. І з цим пунктом Ізраїль дуже навіть не згоден.